Самого ранку на бульварі Вишнівецького не вщухають крики. Сваряться через будівництво дитячого майданчика, спорудити який міська рада має намір навпроти 28-ї та 29-ї шкіл. Та й усю територію, показують проект комунальники, облагородять і встелять бруківкою. От тільки такі плани не влаштовують приватного підприємця, кіоск якого знаходиться на тому ж таки бульварі. У мене кіоск стоїть, який узгоджено з територіальною громадою. Тобто документально у мене всі документи підготовлені. Розумієте, я надав, прийшов і показав, що оце в мене документи є. Міська рада, я вам покажу, міська рада була в нас повідомлена. Це є штамп міської ради, це 25.12.14 року, номер такий-то. Було повідомлені всі юридичні особи народу Києва і далі. Юридичні особи Тернопільська міська рада. Власник кіоску каже, разом із сім'єю він проживає на сусідній вулиці Мурзенка. І не проти, що на бульварі спорудять дитячий майданчик. От тільки не впевнений, що роботи будуть виконані на совість. Я готовий, але щоб не було слідуюче, не зробили, зараз розкопарали. Потім сказали, що забудовники вкрали гроші, їх немає, і продали зараз якомусь, щоб зробили кабак слідуючий. Обурення підприємця не розділяють ані комунальники, ані керівництво 28-ї школи, на території якої знаходиться даний кіоск. Кажуть, документи, що надав їх власник, підроблені, і з ними їх ніхто не погоджував. В управлінні житлово-комунального господарства будь-якої інформації щодо даного документу немає. Він стоїть незаконно на території, яка належить 28-й школі. У мене є акт на землю, де по цьому акту видно, що це є територія школи. Ніякого я звернулася до міської ради, до людини, яка відповідає за оренду. Ніякого запиту ні відносно мене, ні до міської ради по тому, щоб дати в оренду цю земельну ділянку, цього не було. На захист підприємця прийшло кілька тернополян, які, за їхніми словами, проживають по сусідству. Яка логіка нормальної людини там, де проходять каналізаційні люки? Плітка відпадає. Плитка може в будь-який момент сипатися. Хто будує дитячу площадку під стінами будинку? У мене дорослі діти, але я надіюся, що в мене будуть внуки. Скарги людей комунальники заперечують. Кажуть, збудують дитячий майданчик надійно і в безпечному місті. Розроблений був проект на встановлення двохсекційного дитячого майданчика. Дитячий майданчик у нас запланований в титульному списку по капітальному ремонту житлового фонду. Дитячий майданчик буде коштувати десь орієнтовно 700 тисяч. Це з штучним покриттям. То хочу вам сказати, що всі норми дотримані. Відступи від будинків, від торцевих стін так само дотримані. І гратися дітям на цьому майданчику буде безпечно. На сторону комунальників стали вже інші тамтешні жителі. Кажуть, бульвар потребує оновлення і дитячий майданчик треба спорудити, оскільки в довколишніх будинках проживає чимало дітей і грати з їм поки що немає де. Для того, щоб отримати об'єктивний якийсь результат цієї справи, вам потрібно прийти в обід, де є 100 мамів і дуже багато дітей. Тоді можна знати об'єктивну думку. А це ранком, це не є об'єктивна думка. Декілька людей бачу, взагалі ніякого відношення немає до цього району. Стоять тут щось проти. Ну, ми всі за. Знаєте тих активістів? Вони тут живуть? Ну, я їх перший раз тут бачу, цих людей. Серйозно, я тут кожен день практично з дітьми, я цих людей не бачу. Я вже майбутній батько. Для мене це актуально, бо тут побудовували магазини повно, а немає де навіть дітей вивезти. Розумієте, це дуже важливо для нас, усіх місцевих жителів, будемо так казати. І ми всі відстоюємо ці всі інтереси. Я от з сусіднього будинку, розумієте, мені, наприклад, це за. Бо то, що там плитка відпадає, це все можна рішити. Я думаю, це все питання рішається і робиться, розумієте, якщо людина це хоче зробити. На спорудження дитячого майданчика влада міста має намір виділити 700 тисяч гривень. А на 4 мільйони, які необхідні на облагородження скверу, пояснюють в управлінні ЖКГ, оголосять тендер. Усі роботи планували закінчити до Великодня, та через конфлікт їх доведеться відкласти.